Коли анексували Крим, це як там пальці пожовтіли у Курильщика. Ну, типу, хер з ним. Типу, коли Донбас окупували, це як такий хронічний кашель, ти так неприємно, але жити з цим можна, це не проблема. А коли почалось широкомасштабне вторгнення, це як інфаркт. І типу, ми доклали дуже великих зусиль, щоб не вмерти від цього інфаркту. Вітаю! Я Іван Семисюк, і ви дивитеся світоглядне шоу «Інструкція війна» на каналі Антропологія. Наша студія знаходиться у Софії Київській. За легендою, саме тут Ярослав Мудрий остаточно розгромив печенігів. Але з тих пір наші стосунки зі степовиками значно покращилися. Сьогодні у нас в гостях український і кримсько-татарський режисер Наріман Алієв. Тут і зараз. Якби не війна, що би ви робили зараз? Які у вас були плани? Напевно, я більш активно займався своєю професією, більш активно займався б роботою над фільмом. Тобто, займався своєю професійною діяльністю. А Орталан, як просуваються справи з цим кіно? Зараз я достатньо перманентно працюю над сценарієм, тобто робота продовжується, але вона, скажімо так, більш повільна, і я не так багато зусиль і уваги на неї приділяю, тому що не зрозуміло, що з нею буде подалі. Ми в минулому році виграли пітчинг Держкіно на фінансування частиною від держави, але зараз мені важко уявити, що я прийду до держави і кажу, мені потрібно ваші 20 мільйонів, які ви мені обіцяли. Замість того, щоб купити гарну бомбу? Що завгодно, що допоможе нам так само спокійно сидіти в Києві. Так. Тобто я не вважаю це пріоритетом зараз держави. Кіно. Великі витрати коштів, які можна більш ефективно застосувати. Називаю це так. Тобто я не кажу про культуру в цілому, я кажу, кіно занадто дороге задоволення під час війни для мене. От кіно як народна дипломатія, ця функція теж у нього є зараз, принаймні. Наскільки ефективними є європейські кінофестивалі саме для цього, для народної дипломатії, для того, щоб маніфестувати Україну, себе і взагалі щось пояснювати? Насправді, я після початку широкомасштабного наступу дуже сильно розочарувався в всіх цих інституціях. До цього теж багато про це говорили, що, умовно, фестиваль – це достатньо кон'юнктурні речі, які папа-весточки, щось беруть, щось комунікують. І я якось цьому противився, і зараз не те, що я повністю це підтримую, але я усвідомив дуже просту річ. Тобто фестивальна дистриб'юція, вона є, скажімо, є такі імперії, скажімо, великі країни з великою культурою, як вони себе вважають. І для них фестиваль, умовно, Каннський кінофестиваль, у них є основний конкурс. Ось там велика культура, великі митці, у них великі червоні доріжки, в них великі прес-конференції, до них багато уваги. Є інші програми, не основні, де, скажімо так, такий атракціон постколоній. Подивіться, можете сходити і подивитися, що в Пакистані відбувається, в Україні якась війна. Це не те, що погане кіно, воно має якість, тобто вони не беруть все, що попало, але сприйняття – це як до колоніального світу. А українське кіно теж в цьому кластері? Так, тому що з чим ми зіткнулися після 24 лютого, всі ми так чи інакше на своїх фронтах, скажімо так, боролися за те, щоб російську культуру поставили на паузу. Тому що, на нашу думку, не можна, скажімо так, звертатися до голосів агресора під час війни, тобто розглядати його на рівних до цієї ситуації. І ми виступали достатньо колегіально. Тобто кіномитці достатньо колегіально писали листи, зверталися, щоб, умовно, не було представництва Серебрянікова на Каннах. Але прикол в тому, що вони не ставлять наші голоси рівні до себе. Тобто вони на нас дивляться трохи зверху і кажуть, ви нічого не розумієте. Ви зараз трохи агресивні під емоціями, пройде час, ви все зрозумієте. І, умовно, один Серебряніков, його голос перебиває колегіальний наш голос, тому що вони не ставлять одну ту саму ціну для нас. І найсмішніше те, що все, що ми казали, він все підтвердив. Він захищав Абрамовича, цього
забув Суркова, він казав, що треба підтримувати сім'ї загиблих російських солдат. Тобто все він робив на прес-конференції в Каннах. І Канни на це не реагують, тому що для них це типу альтернативна думка. Я кажу, а тут питання це не альтернативна думка, це згублива думка, це думка імперця та окупанта. Да? І велика проблема те, що умовно для цього вищого кінематографічного світу Росія приваблива, бо вона їм типу тотожно повелічує. Тобто в них є така, вони один одного розуміють. Це гіпноз певною мірою з боку Росії. Ні, вони на одній мові розмовляють. Тобто у нас досвід зараз такий постколоніальний, тобто людей, які боролися за своє виживання і існування, а вони до цього, а в них таких проблем не було. Тобто вони завжди були, скажімо, зараз слово яке... Вони не були в цій ролі просто ніколи. Вони в цій ролі не були, так. І в чому ж теж парадокс? Ось рамки цивілізації цієї європейської, ми гадали, вони існують в цінностях. Якщо ти поділяєш ці цінності, то ти дотичний до цієї цивілізації. А виявилося, що ця цивілізація має достатньо конкретні кордони фізичні. І, умовно, коли почалась війна, почали робити багато всяких програм підтримки митців різних форматів. Але більшість з них, переважна більшість, вони кажуть так, ви виїжджаєте зі своєї країни, і ми для вас все робимо. Ми, робимо мови, ви можете робити все, що хочете. А ми кажемо, це наша країна, ми хочемо тут, ми потрібні тут, ми важливі тут. Вони такі, тоді, вибачте, ми не можемо вам підтримати. Тобто їхня пропозиція допомоги, коли ти біженець і коли вони тобі допомагають. А ми кажемо, ми перестали себе позиціонувати зі сторони жертви. Так. Ми кажемо, ми не жертва, ми боремось, але нам потрібна допомога. І плюс в пакеті до нас йде наша країна. Так. Тобто все, що вони нам пропонують, це емігрувати та стати частиною цього європейського світу. Тобто втекти, по суті. Так. Угу. Для них війна 8 років в Україні була чимось таким, дуже незрозумілим. Тобто ми багато разів стикалися, що це називали громадянським конфліктом, що це з приводу мого кіно писали рецензії, що Крим – територія, яка приєдналась до Росії. Приєдналась. Так. І це було досить смішно, коли ось вже це була якась рецензія на європейському сайті, яку я не бачив, і потім цей сайт виклав там моє кіно, яке можна подивитися за донат, щоб підтримати Україну. І вони викладають цю рецензію з цим реченням. І я, скажу так, я став теж агресивним після 24-го, я перестав підбирати слова. І я написав, скажімо так, написав, що це повна і так писати і підтримати Україну, вони вибачились, вони змінили все. Але мені треба було це написати. Мені треба було їм зазначити, бо вони не бачили в цьому проблему, тому що вони контекст не розуміють. Наш контекст для них не зрозумілий. Та сліпа пляма, реально. Так, бо навіть в 2014 році, коли українці вважали, що навколо нас крутиться весь світ, що про нас говорять. Так здавалося. Так. В той же час там відбувалися події в Венесуелі, і я питався, скажіть, а хто президент Венесуели? От у українців. Мало хто міг сказати це, відповісти. Мадуро? Так, Мадуро. А хто його опозиціонер, якого посадили? Ось. Тобто ми так само чуємо, що щось відбувається в Венесуелі. Але що? Хто за кого, з яких зусиль, те ж саме про Україну. Щось відбувається. Інформація про Україну в Європі закінчилася після підписання Мінських домовленостей. Бо є мирні домовленості, тобто конфлікт урегульований. Як всім байдуже. Тобто, як війну, це вже не сприймали після цього, і ми не потрапляли в сводки новин. Так, 24 лютого все змінило. Але ми розуміємо, що наш контекст дуже важливо проговорювати. Але так чи інакше ми це робимо і достатньо агресивно, мені це дуже подобається. Знімати кіно саме про цю навалу, котра зараз відбувається, ще рано? Чи вже можна думати про це? Як на мене, кіно – це мистецтво великої рефлексії. Знімати можна, але це будуть такі речі про тут і зараз, а не про довгу гру. І зараз, я думаю, будуть намагатися це знімати, будуть намагатися це робити, але все одно, мені здається, ми зараз тільки можемо
відрефлексувати, що відбувалося в 90-х, насправді. Да, це наше як втрачене середньовіччя. Так, фактично. так. І ми зараз, мені здається, можемо це переосмислити. Взагалі, що таке отримання незалежності в Україні, так? І цей час достатньо складний. Ось, можна все робити, але наскільки воно буде з великої букви, я не знаю. Це залежить від багатьох, знову ж таки, факторів. Мені там в перші місяці війни пропонували декілька повнометражних проєктів знімати. Типу, ось, з пропозицією є проєкт, який ми збираємося знімати. Я навіть їх не розглядав, бо не бачу в цьому просто сенсу. Типу, про що зараз говорити? Зараз я впевнений, є там з 20 сценаріїв, які пропрацьовані в бомбосховище, ще з 30 про Азовсталь, там 50 про Бучу, які там розмірковують, це буде геніально. Тобто це така перша реакція. Але кіно, для мене, кажу, це про рефлексію, це про щось вже відпрацьоване. І дозрілість якусь, мабуть, так. Тому музика набагато краще працює, тому що це про емоцію, тут і зараз, таку імпульсивну емоцію. Есеї – це чудово тут і зараз, тобто це про реакцію тут і сьогодні, бо нам важливо насправді мати реакцію тут і сьогодні, те, що відбувається. Але великі твори – це відрефлексовані твори, як на мене, які пройшли вже якийсь шлях становлення і які мають якесь розуміння етапності. Бо насправді все кіно про війну, яке ми знімали з 14 по 22, як на мене, вже не актуальне. Тобто воно не залишиться після цих подій, як щось таке velike. Але воно потрібно було в той момент тут, там Виходить так, що висока поличка, висока культура, вона просто не може одразу реагувати. А реагувати може одразу маскульт, поп-культура. Це і відбувається. Так. На мою думку. Особисте питання з 24 лютого. Ставлення до смерті у вас якось змінилося чи ні? Про смерть в цілому багато думаю. В цілому я багато відрефлексував про смерть. Про смерть починаєш реально думати, коли ти втрачаєш когось близького. В 10-му році я втратив рідного брата, і, в принципі, це така поворотна річ в цьому моєму житті, переосмислення життя та смерті. І фільм «Додому» – це якраз таки про це. Про розуміння життя та смерті. І смерть як такої я став ставитися до неї нормально вже достатньо давно. Тобто в мене не було страху смерті, але зараз, мені здається, я не боюсь померти. Це вже трохи інша річ. Багато паніки існує, багато страху, я його бачу. Але в мене якось це, ось коли там трапилась Буча, я був не здивований, тому що, для мене ось цих градацій жорстокості не існує насправді. Тобто, коли росіяни, коли зайшли в Крим в 2014 році, катували та вбили Рішата Ахметова, все, для мене ця червона лінія, вони перетнули її. І я не здивовуюся все, що вони роблять. Тобто це в їхній парадигмі. Так, для мене це не відкриває. І те ж саме смерть. Градація смерті не існує. Тобто смерть – все. Яка вона буде? Мені боятися мучительної смерті тут і зараз, я гадаю, нема сенсу. Я буду про це думати, коли буду мучительно вмирати. Бо вмирати від очікування набагато страшніше, ніж вмирати, мені здається. Так, це якби процес помирання почався задовго до того, як ти відходиш. Так. І я, зустрічав, скажімо так, хлопців, які реально дуже бояться війни, бояться померти. Я теж, я не воюю, але, скажу так, я прийняв цю думку, що багато з нас пройде цей шлях. І там, де йде шлях до мене, я піду, бо хоча я не військовий, але ми зараз в тій ситуації, коли там більшість людей, які не військові, так? Це наш обов'язок. Обов'язок, так. І я про те, що зараз я просто намагаюся жити краще своє життя, поки в мене є можливість, а не чекати, коли до мене прийде смерть. Нарімане,
Наша рубрика «Річ», коли гості приносять щось важливе. Та, наприклад, якусь книжку, та, не знаю, пачку сірників, все що завгодно, щось або пов'язане з війною, та, або щось важливе безвідносно війни. Так? Що принесли ви? Що ми можемо подивитися і обговорити? Я принес на собі свій перстень. Він знаковий. Для мене так, дійсно. Можу вам дати подивитись. Цей перстень, який подарував син мого дядька, який прожив більше життя в Сполучених Штатах Америки. Це перстень, який після закінчення університету в Америці роблять на весь курс перстні, щоб ідентифікувати. Це 88-го року. Це університетський... Так, здається, Колумбійського університету, я точно зараз не скажу. Це ж дуже клубна історія, рідкісна, по суті. Так. І таку особисту річ мені подарували. І так, як я жартую, такий є тільки в мене і у Мустафи Джемілєва. У Мустафи Джемілєва є подібний, якщо в нього гуманітарний, то в нього військовий, і в нього золотий, а в мене сріблений. Ось. І в мене багато асоціацій з цим дядьком. Я його називав Uncle Сірач. Його звали Як? Uncle Сірач, дядя Сірач, який не був в депортації. Він малим, йому було років 6. Його батько, коли совєти повертались в Крим, його відправив до Туреччини з матір'ю. Вони потім опинились в Німеччині, потім емігрували в Штати. Але це людина, яка в собі тримала кримсько-татарськість до кінця. Він пам'ятав мову, пам'ятав пісні, в нього вдома висів кримсько-татарський стяг. Він нам в Крим привіз карту Криму з топонімікою 18-го сторіччя, де кожне село підписано. Там, де не було Планєрської і цих всіх назв совєтських. Так, без всього цього, так. І як тільки розвалився Союз, як тільки кримські татари вже повернулися на батьківщину, він приїжджав кожен рік по півроку, бо він хотів бути на батьківщині. Його мрія була вмерти на батьківщині, але, на жаль, так не трапилось. І ця людина, яка цивілізаційно дуже на мене повпливала, бо це людина з цим західним вихованням, яка багато що пояснювала моїм батькам, які після розвалу Союзу не розуміли, що відбувається. І в нього була така фраза, він дуже з акцентом говорив російською, я так перекладу, він казав: «Ми вас роз'їли без одної ракети». Він мав на увазі Сполучені Штати Америки по Радянському Союзу. І моя мама казала: «Я не розумію, що він має на увазі, що він не...» Ось. І багато цінностей вніс і розуміння дійсності, тобто, скажімо так, що можна мати більше, жити краще і, скажімо, ми цьому владні. Тому я йому дуже сильно вдячний за багато речей, які він там зробив мені, і цей перстень, скажімо так, символізує. Неймовірно знакова річ, по суті. Мені тепер страшно його навіть тримати. Так. Це магія, фактично. В ньому є оця магія життєвого досвіду. Так? Мені здається, ми самі вкладаємо всю магію в речі. Я вкладаю всю реч в свою певне виховання, називаємо це так. Дитинство в Криму, 90-ті, правильно? Виходить так, що родина повернулася, так? Грубо кажучи, в нуль. Нічого не було. Як оцей процес обживання? Що це було? Скажімо так, моє покоління, покоління, яке народилося в незалежній Україні, яке народилося на батьківщині в Криму, це таке перше покоління, так, у всіх є асоціації з будівництвом. Ми всі виросли на будівництвах. Тобто ми всі будували свої будинки. Причому вони були такого у вигляді толоки. Тому що от є там вулиця, і сьогодні будують будинок Рідвану, завтра будують будинок Базєро, післязавтра Рішату. Тобто всі один одному будували будинки. Ось ця сеть, коли ти щось будуєш. В цьому ми виросли. Дуже важко було зрозуміти, що до чого, називаємо це так, але було відчуття, що щось це нове. Тобто ти відчував себе іншим, звісно, але відчувалася теж така певна
об'єднаність зі своїми. Тобто в мене завжди була така певна бульбашка, і сім'ї в нас великі. Тобто ми не відчували якогось недостатку уваги, тому що в нас великі сім'ї. Да, і у нас було достатньо простору для самовираження всередині, але це все одно була така консервація певною річчю. Ось. І найбільших таких, скажімо, ксенофобських речей я ще не встиг застати, бо я там був або маленький, ось коли тільки поверталися кримські татари, бо там дуже страшні байки йшли про кримських татар. Так, це була демонізація. Так, дуже серйозна демонізація. Тому насправді я дуже сильно пишаюсь нашими лідерами і, в принципі, народом, який робив це повернення, робив цей шлях, скажімо, такою безкровним. Тобто ми, в принципі, славились своєю, скажімо так, саме громадським супротивом, без агресивних дій. І, як на мене, це нам, знову ж таки, на дистанції дало багато результату. Тобто, якщо б ми, скажімо, поводили себе агресивно, може би на швидку руку ми б отримали якісь більші результати, але не вдовго. Тобто, зараз наша репутація, що ми... От, власне, репутація. Так. Тобто, це було не репутацію. І я дуже вдячний, кажу, нашим лідерам, тобто національному руху кримськотатарському, який в Радянському Союзі боровся за те, щоб у нас була можливість повернутися на батьківщину, які це робили безкровно, які робили це без агресії. Це нам дало репутацію, завдяки якій в нас є хоч якийсь голос зараз, насправді то. Бо якщо б в нас був би хоч один прецедент якихось погромів чи щось такого, російська пропаганда нас би знищила. Просто вона би виставляла би це на вітрини усьому, подивіться. Це, нас і так намагаються представити як терористів, тобто багато людей зараз репресують в Криму, саме по статті тероризму. Але нема терактів, нема погромів, нема вбивств. Але вони називають терористами. Тобто, так, і це наша, насправді, на жаль, єдина річ, яку ми стримуємо. Бо в нас меншість, ми не можемо домінувати. І ми такою софт-пауером, насправді, намагаємося досягнути своїх цілей. От, власне, таке підозріле ставлення до кримських татар навіть за часів незалежності, принаймні в Криму, та? Воно ж було. Я маю на увазі, що кримський татарин, значить, мутний тип. Щось таке. Звісно. Ти особисто на собі відчувала, от лічно? Відчував, тобто, знаєте, це як, спитати жінку, чи вас домагались в житті. Це трохи утровано, бо у кожного особистий досвід, і ти витягаєш тільки найгірше, коли таке питають. Я не скажу, що це було перманентно всюди, але стереотипність з приводу кримських татар, вона була нав'язана Радянським Союзом. Тобто, і тут те, що кримські татари не з Криму, вони звідки з Татарстану. Те, що це зрадники держави, це полубаністі німців. Така образ кримського татарина. Так? Якщо про особисте казати, то я пам'ятаю, як я був дитиною, мені було, може, років 8, 9, 10, може. І мій однокласник, це напередодні 18 травня, це найважливіша дата, скажімо, кримськотатарського народу, це день депортації, день пам'яті жертв депортації. І він мені казав, що мій батя мент, і у вас в мечеті знайшли купу зброї, ви збиралися 18 травня всіх вбивати. А його батько реально мент, рідкий. І, напевно, він таки своїй дитині казав. Я теж дитина, я не знаю, правда чи це неправда. І я з острахом чекав цього дня. Я з острахом думав, ось зараз настане 18 травня і почнуть вбивати. І я дуже цього боявся. Але приходив 18 травня, ми виходили, казали свої заяви і виходили. Тобто хоча нас провокувати нас намагалися кожного разу. І розкачували ці всі наративи кожного року. І був долбоєбний тренер по легкої атлетики, який після того, як я перестав до нього ходити, прийшов до мене до школи, особисто до мене, хоча там в нього було 30 людей, а в нього йшли, бо він долбоєб, а не те, що там... Він прийшов і мені в обличчя
кричав, що ви цигані йобані, які за 1 гривню удавитесь. Отак от. Так, отака. Жесть яка. Да. Я пам'ятаю, як мене заспокоїла моя класна керівничка, те, що такі люди є, треба до цього нормально ставитись, до расизму. Угу. Але який аргумент вона мені приводила, я ось зараз з віком розумію, він роз'єбаний. Він казав, ось нещодавно в Одесі побили людину, яка не знала, як українською буде бесідка. В Одесі. В Одесі. Побили. Так. Я з віком усвідомлюю це. Да? Але отак вона казала, що є такі люди. Є. Ось. Тому, звісно, така була. І знову ж таки, кримські татари не існували в цілому в українському просторі до 14-го року. Тобто До 14-го? До 14-го, так. Ну, в Криму вони існували, тому що ми були серед них. Але якщо спитати людей з Рівненщини або Сумщини, кримські татари, вони такі, що, хто, де, як. Ну, тобто, і зараз, насправді, я не скажу, що більшість, але достатня кількість українського населення все ще існує в парадигмі цієї радянської пропаганди з приводу кримських татар. Вони цим живуть, скажімо так. Ну, тобто, вони так засіло. Ну, тобто, або геть нічого не знають. Вони знають те, що от з радянських тих наративів, так? Бо там сприйняття, тобто, ну, кримські татари там виступають за кримськотатарську національну автономію в межах України. І багато це хто інтерпретує, скажімо, в своєму розумінні, там, скажімо так, що має бути тільки область, ніяких автономій, бо автономія в нас вже була, це повна херня. Тобто люди вважають, що сам факт автономії в Криму сприяв окупації. Ні, сприяла російська агресія на окупації. І тобто трактують як сепаратизм, так? В якомусь так, смислі? Ну, звісно. Типу, велика, в Криму базувалося дуже багато, насправді, українських військ до 14-го року. І вони там стояли не від росіян. Типу, вони не готові були стріляти в росіян. Вони чекали, що Туреччина нападе, там кримські татари щось почнуть робити, все що завгодно. От з огляду на все це сказане, чи немає якоїсь образи, ну не те, щоб на Україну, я навіть не знаю, та? Ну от відсутність кримських татар в просторі, да, в медійному. В 14-му році так ми стали знати, що є такі люди і так далі, хтось більше, хтось менше. Але з одного боку, якби і надія вся у кримських татар на Україну, та? Так. А з іншого боку, напевно ж, з огляду на це все і образа якась є. Чи вона є взагалі? Звісно, воно є. У когось більше, у когось менше, у когось немає. Типу, я просто трактую це так, що мені важливий результат. Щоб досягнути результату, скажімо, мирного неба в Україні, де кримські татари і українці, і інші народності живуть в мирі та злагоді, образи цьому не допомагають. Це раз. Коли там я перейшов на українську мову, наприклад, і, в принципі, я зараз набагато більш українізуюсь, тобто відходячи від своєї якоїсь ідентичності, а більше поглиблюючись в українську. Напевно, багато і втрачаючи. Так, я ж кажу. Тобто це така, я багато заміщаю. Тобто в мене це друга моя ідентичність, бо, по-перше, вона в мене така була ніякова все ж таки з російською нахилом, бо це оточувало. Зараз іде така українізація, але, умовно, я розумію, що коли там прийде деокупація, і коли в мене з'явиться можливість повернутися в Крим, я почну третій свій шлях, уже, скажімо, кримсько-татаризація, не знаю, як це назвати. Тобто, я це роблю, українська мова. Я чудово розумію, я постійно це повторюю, що без сталої державної української мови в країні Україна ніхто ніколи не буде опікуватись якоюсь маленькою мовою маленького народу в Криму. Тобто, для того, щоб моя мова мала змогу розвиватися і мати інституціональність, українська мова має перестати бути питанням. Вона має бути сталою та розвинутою. Бо багато зусиль зараз українців йде просто на збереження та розвиток своєї власної мови для того, щоб вона була інтегрована. У них не буде бажання, сил, ресурсів займатися кримськотатарською мовою. Так? І тому перемога України – це можливість для кримських татар в будь-якому сенсі. Але тут є велика різниця. Тобто, якщо Україна зараз бореться за існування, кримські татари борються за виживання. Тобто нам потрібно пройти дуже великий шлях для того, щоб бути чимось стабільним та розвинутим та сталим.
А чого не вистачає в цьому кримсько-татарському дискурсі, так би мовити, українському? Ну, тобто, що українці от мають знати про кримських татар? Щось важливе таке. Ну, дуже важко це сказати. Тобто нема такого інгредієнту, після якого все стане зрозуміло. Ну, зрозуміло. Але я кажу, тобто для мене дуже важливо цей ненасильницький наш супротив. Угу. От саме ця як політична традиція, так, як спосіб так. комунікації. Так, вона достатньо, знову ж таки, така цивілізаційна. Власне, так. Тобто ось цього образу, там, не знаю, варварів, як там сприймають там Кавказ або там, в принципі, тюркські народи. Типу, в нас ми достатньо світським завжди були. Тобто навіть до депортації кримські татари не були. Ну, тобто для нас завжди народ був вищий, ніж релігія. Тобто в нас багато не було тих традицій, які зараз там переймаються з арабських країн, у нас їх не було. Тобто у нас було достатньо світське життя в розумінні такому регіональному. Так? Це раз. І просто, щоб нам один одного там зрозуміти, нам потрібно пройти фактор Росії, а він є ключовим зараз насправді в усіх розуміннях. Тобто для стосунків кримських татар і українців ще потрібно буде пройти дуже великий шлях. Але перший шлях, який це, він буде будуватися на сталому діалозі, на повазі один до одного та визнання суверенності один одного. Тобто, що кримські татари визнають Україну суверенною сталою державою непохитною, але й при цьому суверенність з боку українців до кримських татар. А це виглядає у ті ж самі автономії, коли в нас буде можливість приймати рішення, які впливають на наш розвиток. Бо коли кажуть, віддавати там владу кримським татарам не варто, ми ж все одно вас підтримуємо, ми вам зробимо. Це так само, як ось з метрополії Москви для українців. Дивіться вам вишиваночки, дивіться вам ансамбльки, от вам книжечки. Так? Це та ж сама традиція, коли ви будете вирішити за інших, що їм потрібно. Ось ці три фактора, які дозволять на дистанції. Це довгий шлях. В принципі, ось головний меседж, що будь-який результат – це довгий шлях. Ця війна, яка зараз відбувається, це не та війна, яка дозволить нам жити наступного дня краще після перемоги. Ця війна за те, щоб у наших внуків та правнуків було краще життя. Щоб воно було сталим, було зрозумілим та було, скажімо, сформованим. От, власне, це якраз наступне було моє питання. Бачите, як підводжу. Так. В чому смисл цієї війни? Можна просто дати коротку формулу. Коротку формулу, ж кажу, це майбутнє, це не наше майбутнє. Тобто це про можливість системної розбудови країни, системної його розвитку. Бо коли в нас зараз йде багато суперечок з приводу мови, ця річ не зміниться за рік, за два. Тобто для того, щоб змінилися патерни, потрібно декілька поколінь. Тобто як ці пам'ять про українство на Сході та на центрі Російська імперія винищила за 75 років, бо вони забули. Вже пройшло 3 покоління, вони не пам'ятають, що в них було. Так, те ж саме, щоб для цієї розбудови, це важче робити, бо руйнувати набагато легше, ніж будувати. Це важче робити, але для цього потрібне покоління. І основні 2 аспекти, на якому вони базуються, це, звісно, освіта та культура. І мені дуже шкода зараз, що у нас там той напрямок, скажімо, керують дуже некомпетентні люди. Бо тут важлива системність, дуже важлива системність. Але ми бачимо навіть за ці 8 років, які з 2014 року, дуже тектонічні зміни трапились. Дуже. Тобто сам факт існування закону про мову і сам факт її, скажімо, розвитку – це важливо. Тому що, умовно, зараз вже не знайдеться в Україні людей, які будуть відкрито виступати проти відміни закону про мову. Вони можуть казати, я хочу, мені так зручно говорити, я там так говорю, так. Але вони не посміють системно це здвинути. Вони вже про якийсь особистий комфорт кажуть. Так? Бо насправді основне, що треба зрозуміти, ця війна про те, що треба зміни.
для кожного з нас. А ті люди, які там намагаються спростити цю ситуацію в контексті, типу, російська мова не винувата, те, що там Росія на нас напала, або що це війна Путіна, не росіян. Це найсмішніше. Да. Це річ в тому, що люди нічого не хочуть змінювати. Тобто, коли ти так ставиш фактори, тобі просто нічого не треба змінювати. Твій побут залишається той самий. Тобто так, а ця війна порушила наш побут. Вона порушила всі наші кордони. І без змін вони необхідні для виживання. Тобто ми, коли з вами спілкувалися я сформулював, що типу, російська культура – це як погана звичка, це як коріння, умовно. Я це сформулював досить просто, що, умовно, коли анексували Крим, це як там пальці пожовтіли у корільщика. Хер з ним. Коли Донбас окупували, це як такий хронічний кашель, ти так неприємно, але жити з цим можна, це не проблема. А коли почалося широкомасштабне вторгнення, це як інфаркт. І ми доклали дуже великих зусиль, щоб не вмерти від цього інфаркту. І нам потрібно пройти велику реабілітацію, докласти великих зусиль. І кинути курить. Так. Але ми знаємо ці приклади, як люди, які пережили інфаркт, які проходять 2 тижні, і вони такі до цигарки, і ти кажеш, ти що робиш? І вони тобі знають мільярд причин, чому це не від куріння. Чому там, я бачив Васю, який ніколи не курив і вмер від інфаркту. Я до цього курив там парламент 8-ку, а це, дивіться, Кент одиничка. Це ж різні речі. Тобто замістити, обговорити, це про бажання нічого не міняти. І залишитися тим, ким ти є. Виходить так. Так. Ось кажу, у людей світ їхній рухнув авторитетів та орієнтирів, а нових вони не знають. Тобто, багато, коли я кажу теж там про українство, умовно, я акцентую на тому, що вам не варто, це не про те, що ви відмовляєтесь від себе російськомовного або російськокультурного. Ви відкриваєте для себе український світ, перш за все. Це не про те, що ви маєте просто все це викинути. І залишитись в порожнечі, мовляв. Може, цього бояться? Так, вони бояться, тому що вони не розуміють, що вони отримують. Не в курсі діла. Так, я, умовно, ніколи не зможу позбутися своїх дитячих спогадів, як я співаю пісню «Дим сигарет з ментолом» гурту Ненсі. Це частина мене. Тобто я з цим виріс. Але це не означає, що я це маю захищати або казати, що всі мають мати цей досвід. Я відкриваю для себе зараз новий досвід. І скажу, активні пару років мого поглиблення, в український світ дозволив мені розуміти, що він дуже багатий, різноманітний і що, в ньому криється багато шарів. І він функціональний, що важливо. Так, абсолютно. Так. І умовно, коли ти починаєш нього поглибити, ти починаєш це відчувати. А коли ти цього не робиш і просто сприймаєш це в штаки, що мені так зручно все, ти, звісно, нічого не зрозумієш. Звісно, воно тобі буде важко, неприємно, чи якось по-іншому. Ось і все. Це про відкрити для себе новий світ. А цей світ, який вам подарує насправді майбутнє, в тому те прикол. Я думаю, прийшов час нашої екзотичної рубрики «Контрбліц». Це коли гість ставить питання ведучому. Мені здається, це ваша найулюбленіша рубрика. Не знаю, я мушу це ще осмислити. Принаймні, це цікаво і несподівано. Тобто я готовий відповісти на будь-яке запитання. У вас, насправді, достатньо багато іпостасій. Так багато напрямків. Може, і забагато. Ось. Вам здається, що ви не можете просто бути кращим в чомусь одному? Чи вам просто все це цікаво? Це цікаво, насправді, запитання. Категорія краще чи гірше – це точно не про мене. Це мене пре. Просто дико пре від природи і давно з дитинства. Я народився в творчій родині, батько архітектор, мати художник. І от коли ти першу книжку, коли береш в руки, це альбом з ренесансовими картинами. Це так вражає, так впливає і формує подальші інтереси. І хочеться теж туди, в цю творчість. Потім, зрештою, з досвідом розумієш, що мистецтво влаштовані дуже схоже. І якщо ти хороший художник, імовірно, ти можеш написати книгу непогану, тому що ти мислиш відповідно драматично, сценарно і так далі. І так само музика. Але насправді я просто шукав і шукаю досі найпростіший спосіб транслювати щось. Наприклад, я зрозумів, що все-таки для мене це музика.
Це музика, тому що музику слухають в машині, фоном, на відміну від книжки. Так? І це віддача. Коли концерти, ти на сцені, це серйозно. А коли ти художник або літератор, пишеш там собі в куточку, не то. Хочеться роздати гівна, як то кажуть. Я з вами погоджуюсь, тому що це віддача, воно дуже важливо. Тобто отримати цей фідбек. Контакт. Я все життя теж мрію співати, просто дуже співаю. Я теж колись не дуже добре співав, але прийшлось навчитися. Ви дивитеся «Інструкція. Війна» на каналі Антропологія. І ми продовжуємо розмову з Наріманом Алієвим. Отже, ми дібралися до, так би мовити, наслідків. Ми поговорили про тут і зараз, ми поговорили про причини. Ось ми дісталися до наслідків. Тобі хоч один фільм про війну знятий за останні 8 років сподобався? Про Україну? Так, у нас є якась така думка, що їх було багато. Насправді ні. Тобто їх не так багато. Це теж про війну, вважаю. «Атлантида» Валентина Васиновича. Це дуже круто, я вважаю. Зроблено добре там. Так, і знову ж таки, там митець дуже грубо, якщо кажемо, він не дає відповіді, він ставить питання. І Валік ставить дуже важливе питання. А що ми готові не просто, ми готові виграти, і що ми готові робити для цієї перемоги, і чи готові ми брати відповідальність за ці території після перемоги. Це дуже важливе питання. Так, і Валентин, в принципі, зараз один з режисерів таких корифеїв української режисури. «Погані дороги» Наталки Ворожбит. Така для мене військова есеїстика, тобто не відрефлексована ще, а така більш емоціональна. Документальне кіно «Земля, блакитна ніби апельсин». Ірини Цілик дуже круто, дуже круто. Треба подивитися, не бачу. Подивіться, це якраз таки війна без війни дуже важливо. Тобто люди, які живуть на прифронтових територіях, і як вони намагаються просто тримати свою кукуху. І там є така ініціатива «Жовтий автобус». Це кінематографісти, які їздили на прифронтові зони і навчали дітей знімати кіно. І там це документальний фільм про сім'ю, яка сама знімає там невеликі фільми, яка саме грає, самі режисують. Тобто, і як відволікається. Тобто, дозвілля дуже важливо. Тобто, ми всі розуміємо, неможливо постійно жити в війні. Тобто, як ми собі уявляли війну? Так, що постійно бомбить, всі стріляють, всі воюють, так? А виявилось, що насправді не всі. Тобто, як щось тотальне, як Друга світова, такий стереотип. Так. Хоча зараз дуже велика війна, дуже велика. Але ми навіть бачимо, і в нас така можливість, ми зараз дивимося на війну з точки зору Тік-Току, така з призми Тік-Току. Тобто, в нас війна, навіть якщо революція 14-го року, вона була через призму стрімів, де ми могли дивитися на революцію з різних точок в онлайні. І в довгій формі, так мовити. Така собі босховська. А зараз ми через Тік-Ток дивимося. І ми бачимо, що у людей там є час і трохи порефлексувати, відпочити, порозважатися, що це не суцільна така штука. І не у всіх вона така. Це важливо, мені здається, сприйняття. Я забув ваше питання, на що відповідаю, але якось так. Про українські фільми про війну, які сподобались. Менше з тим. Я думаю про майбутнє, і я виріс на американському кіно, типу Рембо 1, тобто в такому ключі. І я думаю, а в майбутньому таке кіно про війну, як називаються фільми такої категорії? Я забувся цю градацію. Там бойовики. Бойовики. Такі просто, прямо скажемо, прості, ефектні бойовики взагалі про нашу перемогу, про цю війну, про нового героя. Чи це в майбутньому взагалі є цьому місце, чи все міняється, Тік-Ток все заміняє? Є місце в цьому, давайте назвемо це так. Місце є в цьому. Де наш Рембо? Він є, десь ходить уже. Зараз я гадаю, що є, тому що, так скажу, що будь-яке національне утворення духу, воно підкріплене певними епосами, такими великими творами, і певним періодом романтизації, такого романтизму, щось ідеальне проти чогось дуже неідеального. Якщо 14-й рік ми намагалися так
уявляти, що це є Росія, і є Україна, але у суспільстві такого розуміння не було. Тобто в нас було такий постмодерновий світ, де багато сірих тонів, багато чорного-білого. Тобто, ну дивіться, ну в Крим вже якось там і ніхто не було супротиву. На Донецьку там і бойовики, які типу українці, які взяли зброю. Тобто багато. А після 24 лютого стало чорно-білим. Ну, типу, дуже чорно-білим. Тобто вже нема цього простору для маніпуляцій. Тобто в 2014 році Росія виграла в нас цю інформаційну війну, насадивши на нас думку, що ДНР і ЛНР хотіли незалежності, що Крим хотів приєднатися до Росії. І багато, ну і в принципі ця думка аполітичності певної, да, що це війна політиків, щось таке. 24 лютого це змінило. У нас є біле, є чорне. І ці історії епосні, ці історії типу великих битв, бо у нас тепер є великі битви. Бо найбільша така історія в нас була в 2014 році, це, напевно, Донецький аеропорт. Але, ну, типу, я зараз не військовий, я багато знаю, але, ну, типу, в мене просто питання самої цієї епосності. Ну, там були простріляні шляхи в контексті. Тобто можна було вийти з Донецького аеропорту. Чому ми так його довго тримали? Тому що це був якийсь символ. Але це не була патова ситуація, така драматична. Тобто можна було звідти вийти. А Азовсталь неможливо було вийти. І це епос, і це історія. Типу, навіть те, що люди здаються в полон, ця історія великої самоповаги і гідності, що люди це не зробили, тому що програли. Вони трималися якомога більше. Так? І в нас ці історії чорно-білі зараз є, і вони будуть мати свій розвиток. І будуть менш такі бойовики, більш, ну, коротше, буде все. Буде все. Головне, щоб ми були, оце важливо. Нарімане, найважливіше питання нашої зустрічі. Допустимо. Свобода. Дуже важливе слово для українців, для українськості як такої, ну і для кримських татар, звичайно. Для українців це взагалі якийсь, ну, прям невроз, в хорошому смислі слова. Індивідуальна свобода. От що це таке? І як її правильно використовувати? Ну, свобода все-таки це про ті ж права та обов'язки. Тобто це досить суміжні речі, які не можуть, одна не може нехтуватися іншим. Свобода – це те, що працює в обидва шляхи, тобто не в одну сторону. Тобто, коли ти хочеш, щоб поважали тебе, ти маєш поважати інших. Коли ти хочеш, щоб твій вибір був визнаний, ти маєш поважати вибір інших. Так? І свобода існує до тих пір, коли щось не загрожує їй. Типу, захищати свободу – це є частиною свободи. Поки в нас є ворог, все достатньо просто, насправді. Тобто є зло, є ми. Потім, коли він нівелюється, буде дуже важкі питання всередині, які нам потрібно буде вирішувати. І свобода для мене все-таки про баланс, а не про якусь суцільну таку невідчуття відповідальності. Це про баланс. Україна вдало балансує? Ми поки балансуємо, називається так. Наскільки це вдало, покаже історія. Да? Ми поки балансуємо. Ось, але кажу, свобода – це пов'язання прав та обов'язків. That's it. Якщо ми хочемо щось змінювати, ми маємо йти цим шляхом. Це не про швидке отримання того, що ти хочеш. Свобода не про це. Свобода про те, що ти можеш боротися за свої ідеали. Тобто, в принципі, наша свобода – це перманентна боротьба. Можливість цієї боротьби. З вами було світоглядне шоу «Інструкція війна» на каналі Антропологія. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про українське воєнне кіно. І які реальні воєнні історії варті екранізації. Ну і не забудьте поставити лайк під відео і підписатися на канал. Також нагадую, що найкращі тези з цієї розмови увіковічнені в мемах. Шукайте мемарню в наших соцмережах. До зустрічі!